північ Норвегії – півострів Банак. Температура повітря тут сягає 32,5 градусів за Цельсієм, що на 20 градусів вище звичайної для червня температури. Майже 41 градус фіксують у Рошфорі на заході Франції. І знову це майже на 20 градусів більше, ніж зазвичай. 40-градусна спека охопила і хорватський Книн. Зазвичай у червні тут на 12 градусів нижче. Потерпають навіть ті країни, які звикли до палкого літа. Там нині пересихають річки і вирують лісові пожежі. Цей червень став третім найгарячішим місяцем в історії спостережень. Температура перевищила середні показники за період з 1991 по 2020 рік на 0,3 градуса за Цельсієм. Про це свідчать дані програми моніторингу атмосфери Землі «Коперник». З першого погляду значення невисоке, але його наслідки відчувають жителі усіх континентів, особливо Європа. Аномальна спека, я б це так назвав. Ми приїхали з півдня, з Монпельє, і температура там приблизно така ж. Але насправді на півдні вона відчувається приємніше, ніж тут. Ми наче у пічці, це шок. На цих сільхозугіддях усього в годині їзди від Берліна пожинають плоди засухи в прямому і переносному сенсі. Ріпак дозрів надто рано, і його менше, ніж зазвичай, жаліються фермери. Та прогнозують, цього року врожай буде на 20% менший за минулорічний. В результаті посухи стебла стають тоншими та вищими, і це при тому, що ми майже не використовуємо регулятори росту. А щодо зерна, воно і так не надто велике, його вага на гектолітр не дуже висока. Погіршується і якість зерна, в ньому недостатньо білка, і він не підходить для випічки хліба. Під палючим каталонським сонцем свої угіддя оглядає Хуан Відаль. Температура повітря тут піднімається до 45 градусів за Цельсієм. Чоловік засіяв свої землі пшеницею та ячменем. Та через спеку з одного гектару матиме максимум 2 тонни зерна замість 4. Ось нормальний колосок. З великими зернами всередині. А цей колосок не встояв перед посухою і спекою. Він пустий, абсолютно пустий. Підраховуючи втрати, Хуан звернув увагу на те, що якість зерна відрізняється на різних ділянках поля. Подекуди серед пустих колосків можна знайти наповнені зерном. Це означає, що рослина пристосувалася до умов довкілля. Адаптацію зернових культур до високих температур вивчають науковці по всьому світу. Вони в пошуках ідеального сорту, який не лише переживе посуху, а й матиме достатньо калорій, щоб нагодувати і людей, і тварин. У лабораторії Вагенінгенського університету випробовують зернові на міцність. Кожен саджанець поводиться по-різному, залежно від його віку. Якщо спека настала на ранній стадії розвитку, то паросток дає менше пагонів. Якщо екстремальні температури виникають пізніше, це може призвести до утворення меншої кількості насіння. Стійкість рослини залежить від здоров'я і міці коріння. У таких культурах, як ячмінь, воно без поливу слабке. Поодинокі випадки, коли рослина пристосувалася, все ж трапляються, їхні кореневі системи цікавлять дослідників найбільше. Ці варіанти зібрані по всьому світу, на різних висотах, у різних кліматичних умовах і при різних температурах. І ми дивимося на ці кореневі системи в різних умовах, з водою і без води. І бачимо, яка з них поводиться найкраще. Генетичні ознаки таких рослин можуть стати ключем для виведення стійких сортів у майбутньому. Але на це підуть роки, якщо не десятиліття. І це не буде суперсорт, на який сподівається людство. Кліматично стійкі культури – це реальність? Хороше питання, адже якщо вони протистоять посухам, чи встоять вони перед повінню, а перед спекою – навряд. Отож, винайти сорт, який може впоратися з кожною погодною примхою, напевно, неможливо. Марина Біленька, подробиці телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».